Марія переїхала на Закарпаття з Харкова в середині березня і знайшла прихисток в Ужгороді. Кілька днів тому художниця створила патріотичний мурал. Над ескізом працювали студенти-айтівці Ужгородського національного університету. Обравши найкращий варіант, Марія приступила до роботи. І через 4 дні стіну Академії спортивного виховання прикрасив патріотичний малюнок. Було створено такий проєкт, де студенти мали змогу запропонувати свої ідеї та зробити ескізи того, як вони бачать якусь картинку у цьому залі, де буде, ну, основною ідеєю було це спорт, це якась спрямованість, сила волі, це все було потрібно поєднати з патріотизмом. Серед 3 запропонованих ескізів обрали той, який найкраще підходить для спортивної локації. На фоні синьо-жовтого прапору зображені спортсмени, боксери та гімнастка. Такий малюнок не тільки підіймає бойовий дух українцям, а й пропагує здоровий спосіб життя. Кожен митець має залишати на цій землі, особисто в цій ситуації, яка зараз з нами відбувається, свою енергетику. Це енергетика підтримки, по-перше, це енергетика того, що життя продовжується, це енергетика віри, що це не кінець, це взагалі-то, ну, все буде добре, що життя продовжується, що все буде добре. Це підтримка така. Сьогодні, як ніколи, є актуальними подібні ініціативи і такі мурали – зброя митців на українському фронті. У період війни дуже важливо, щоб кожен із нас робив максимально добрі справи в плані допомоги один одному, в плані допомоги нашим Збройним силам. І от один із прикладів – це у мене зустріч із Марією, яка була переселенка в Ужгороді, і вона потребувала допомоги. Вона в той час, от як зараз пам'ятаю, готова була працювати будь-де. Але бачучи її потенціал і розуміючи, що вона може зробити, скільки корисного для міста і для молоді, то ми прийняли рішення надати їй можливість проявити себе саме в залі. От в залі, і я думаю, що цей проект тут не останній, ми будемо рухатись далі. Подальшому планують створити ще один мурал, поєднавши спортивну та патріотичну тематику.